Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Доповідь військових вранці, головком Сирський, начальник генштабу Баргилевич про ключові фронтові напрямки. А цей і Покровський, і інші на Донеччині і Харківщина, також обговорили деякі наші принципові рішення, кроки, які готуємо, щоб окупант втрачав більше своєї логістики, більше, техніки, більше. Своїх надій розширити війну для Росії. Все це повинно закінчитися програшем, і тільки так програє сама ідея війни проти України. Ми робимо все для цього і зброєю, і дипломатією. Відповідні процеси йдуть пліч опліч. Я дякую всім, хто проявляє достатню стійкість, достатню рішучість, достатню власну активність, в тому числі зберігаючи. Мобілізацію світу на нашу підтримку попри все, попри будь-які політичні хвилі і зміну настроїв усіх у світі, ми об'єднуємо тим, що прагнемо справедливості і тільки цього для себе, а отже, для будь-якої нації, яка може так само постраждати від зовнішньої агресії. Сьогодні провів кілька нарад з міжнародниками, команда офісу МЗС. Ми детально пройшлися усіма планами. На липенні цей місяць може принести Україні ще більше сили, зокрема у захисті неба та у наближенні реальної безпеки для нашої країни. Чітко бачимо, що маємо реалізувати у переговорах з партнерами, передусім американськими. Сьогодні ж зустрівся з делегацією конгресу, двопартійна делегація Палати представників. Подякував Америці всім. Американським друзям України та міжнародного порядку, заснованого на правилах, дуже важлива незмінна віра в те, що життя має перемогти російську війну і усі путінські ворожі амбіції. Це абсолютно можливо, але можливо за умови збереження не лише нашої сміливості, але й сміливості партнерів. Далекобійна зброя, винищувачі для України. Достатньої якості та кількості більше систем ППУ це те, що впливає на весь хід цієї війни, і має впливати виключно в наших інтересах, у спільних інтересах усіх народів, які цінують життя і хочуть мирного світу. І це буде, і для цього потрібне американське лідерство. Також ми готуємо подальші спільні кроки з партнерами в Європі, і наступні місяці мають показати прогрес у наближенні України до Євросоюзу. Це і процедура скринінгу і підготовка умов майбутнього договору про приєднання України до ЄС. Будуть і нові двосторонні безпекові угоди з нашими партнерами. І ще одне. Щойно говорив з президентом Гамбії. Подякував за участь представника цієї країни у першому саміті миру та за підтримку Ком'юніке Саміту. Ми вважаємо, що формула миру є надійною основою для того, щоб не лише Україна, а кожна нація світу могла зміцнити свою безпеку, продовольчу, енергетичну всі форми безпеки. Скоро почнеться робота відповідних груп за пунктами формули миру. Ми разом з багатьма лідерами. Та країнами ми зробимо все, щоб статут ООН дійсно працював для нас і для всіх у світі. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!